такі звуки видає турячий ріг. Він з приватної колекції етномузикознавця Любомира Кушлика. Всього ж його добірка налічує понад 1000 експонатів. Збирати автентичні музичні інструменти чоловік почав 30 років тому. Особлива ціна для пана Любомира – кукурудзяна скрипочка. Це найдешевший інструмент, але грає, допоки сире стебло. Це підрізається в третє-четверте коліно знизу, робиться такі дві струни і дві струни на смичку. І отак от грається. Але грає вона буквально тиждень. Також у колекції є не один десяток сопілок, а ще дримби та ліри. А пан Любомир показує, як можна заграти на горщику. Часом навіть так жартую, ой, щось захотілося водички, попив, а тоді... Музикознавець розповідає, колись в народі за інструменти були побутові речі. Наприклад, могильниця, яку використовували для прасування речей, чи звичайна коса. Бачите, а я би тільки отак одіграв, якби я сам придумав. Грали і на гребені, яким могли збирати ягоди. Грали і на таких предметах. Причому ясно, що грали не професіональні музиканти, а люди допомагали і щось це мало знати. Підкова мала принести щастя, мадлениця мала порядок навести в сім'ї, перед весіллям грали. Найбільше у колекції інструментів з Львівщини є трохи бойківських, волинських, подільських та буковинських. Купує їх колекціонер у майстрів, в магазинах чи на ринках. Аби зберегти усе надбання, хоче впорядкувати експонати. Це моя біда, я не маю каталогу моїх інструментів, тому що, знаєте, збирав, а часу треба пофотографувати, причому добре. Музикознавець шукає охочих, хто б міг допомогти це зробити. А ще мріє про просторе приміщення для усіх своїх інструментів, щоб облаштувати там музей. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Західнет новини.